Параграф 18. Княжа Русь Україна та Козацька Україна в пам'ятках історії, пам'ятки та пам'ятники Русі України. Серцем нашої держави є стародавня столиця Київ. Саме довкола Києва збиралися проукраїнські племена в могутню державу середньовічної доби княжу Русь Україну. Оповідаючи про її становлення, літописець наводить наказ легендарного князя Олега. Хай буде се мати городам Руським. Київські князі Аскольд, Олег, Ігор і та Святослав уславилися як мужні воїни і талановиті полководці. Київ був великим і впливовим торговельним центром, через який проходив один із найважливіших торговельних шляхів середньовіччя із варяг у греки. Однак найбільшого розквіту і культурного піднесення Русь Україна досягла з поширенням на наших землях однієї з релігій світу християнства. Першою людиною, яка прийняла християнство на Русі, була княгиня Ольга. Літепис назвав її наймудрішою серед усіх людей, оскільки княгиня вирізнялася сильним характером та мудрістю. Справу зміцнення держави продовжив онук княгині Ольги Володимир Великий. Зважаючи на досвід княгині Ольги та зв'язки Русі України з Візантією, Володимир Великий, з поміж інших релігій, обрав християнство східного візантійського обряду, яке пізніше стало називатися православ'ям. Хрещення Русі відбулося 900. 88 року. Відтоді Русь Україна долучилася до кола цивілізованих держав. Утім, багато жителів країни залишалися вірним язичництву. Чимало язичницьких традицій і вірувань живуть у народі і донині. Вони тісно переплелися з новими християнськими правилами і традиціями. На знак пошани Володимира Великого як хрестителя Русі в місті Київ спорудили пам'ятник, що височіє над річкою Дніпро на Володимирській гірці. Син Володимира Ярослав Мудрий розширював кордони держави, розгромив грізних нападників печеніїв. Добрі взаємини з провідними державами князь підтримував за допомогу шлюбної дипломатії, одружуючи своїх дітей із правителями держав. Та їхніми дітьми. Саме за його правління було створено першу писану збірку законів в українських землях Руську правду. Християнство вплинуло на формування моральності українського народу. З його прийняттям українські землі долучилися до кращих здобутків культури. На Русі поширювалась освіта, книжкова справа. При монастирях зародилося літописання. Величні християнські храми стали візитівкою стародавніх міст. Києва, Чернігова, Переяслава символом Росії України є одна з найкрасивіших архітектурних пам'яток нашої країни Софіївський собор. Він був не лише релігійним центром держави, а й важливим осередком культурного життя. При соборі діяла школа. Тут розміщувалося легендарне зібрання книг бібліотека Ярослава Мудрого. Також собор є важливим історичним джерелом для дослідження життя суспільства Київської держави. Король Данило, стародавній Львів приваблює овіяною легендами, історією, сплетінням старовинних вуличок, величу храмів та пам'ятниками видатним історичним героям. З поміж інших привертає увагу пам'ятник королю Данилу, який заснував місто і назвав його на честь свого сина Лева. Сміливий і рішучий король Данило все життя присвятив боротьбі з іноземними поневолювачами української землі. За його правління Галицько-Волинська держава розквітла могутніми фортецями, новими містами, торговельними шляхами. А на згадку про мудрого і відважного правителя Данила залишилася королівська корона, яку він отримав від папи римського в 1253 році. Козацька доба в пам'ятниках. В історичній пам'яті українського народу важливе місце посідає козацька доба. Сміливці козаки виступали на захист нашої землі від іноземного гноблення. У цій боротьбі вони виробили унікальне бойове мистецтво, яке ославило козаків по всій Європі. В історичних думах і піснях народ возвеличував видатних козацьких полководців. Дмитра Байду Вишневецького, Петра Конашевича Сахайдачного, Богдана Хмельницького, Петра Дорошенка, Івана Сірка, Петра Калнишевського найважливішою подією козацької доби була національна визвольна війна українського народу середина 17 століття. У роки війни українці завзято боролися проти поневолення селян польськими панами, придушення прав козацтва та спроб змусити українців відмовитися від православної віри. Очолив боротьбу за незалежність гетьман Богдан Хмельницький. У низці переможних битв 1648 року він звільнив значну частину українських земель від польського панування. На звільнених землях започаткував. Козацьку республіку, військо Запорозьке, на цих землях було скасовано кріпацтво, впроваджувалися виборні органи влади. Гетьман здійснював активну зовнішню політику, листувався з правителями європейських держав. Тривалий час центром козацької України було містечко Чигирин на Черкащині. Тут пам'ять про славетного гетьмана зберігається в історико-культурному заповіднику. Багатьох туристів також приваблює родина церква Богдана Хмельницького в селі Суботів, у якій за однією з версій було поховано тіло гетьмана. У 1888 році відомий український скульптор Михайло Микешин спородив пам'ятник видатному гетьманові в серці України Києві на Софійському майдані. На жаль, наступники Богдана Хмельницького не змогли вберегти українську козацьку державу. Тому в недовзі українські землі були поділені між сусідними державами Річчю Посполітою та Російською імперією. А наприкінці XVIII століття після занепаду Речі Посполітої українськими землями заволоділи дві імперії російська та австро-угорська. Пам'ятка східної культури в Бахчисараї Протягом 15-18 століть на півдні України існувало Кримське ханство. Історія відносин між козаками та кримськими татарами знала і війни, і союзи. Зокрема, кримський правитель Тугайбей був союзником і побратимом Богдана Хмельницького. Кримські татари впродовж своєї історії створили неповторну культуру. Унікальною пам'яткою якою є палац кримських ханів Яреєв у місті Бахчисарай.